Tova Web. Щось конкретно не премені ця погодка, підозріла вона якась. Та й вчора також підозріла була. Та й завтра 100% ще підозріліша буде. Що в місті по-людському жити не давали? Що тут почалося? Цей довбаний курва вояки скоти лишили б уже зону в спокій. Щоб усім, хто вільно жив, чи сором, не знайшлося. Все треба все, курва, під контроль. Раз не по їхньому, значить треба знищити, ідіот. Капець, я все. Thank you.
Help! We're running low on... Главное особо не расслабляться ни при каких условиях. А то быстро тебя на тот свет спровадят. Не зона, так те злобные чуваки, что по ней шарятся. Не, щось не подобається мені тут. Не те, що Дніпря, зовсім навіть навпаки. Воно швидше б назад. Pop in sometime! It can be fun around here! Роботу знав, як мені ж зараз додому хочеться, як воно мені все устоїть, господи, не може. Ні, не нравится мені тут. Скорей би назад. Слухаю тебе. Руки откуда надо растут. Жаль, только с долговцами тусуется.
Добраться бы до Прийпяти. Столько всего про нее слышал, а видеть толком и не видел. Вот ведь ирония жизни, а? Вчера еще друг дружку закопать были готовы, а теперь под одной крышей живем. Не, не нравится мне тут. Скорей бы назад. Соп! Later. Ну, хто б то знав, як мені ж зараз додому хочеться, як воно мені завоздує, господи. Оце так іронія долі. Вчора ще одне одного закопати були готові, а нині он до під єдним дахом живе. Для здоров'я корисні. А тут же ж, господи ти, боже мій, очі б їх не бачили довго, ці бандюки, звірина тупа. Howdy ho. Ну, розповідай. Уважно тебе слухаю.
I'm listening. Добраться бы до Припяти. Столько всего про нее слышал, а видеть толком и не видел. Hey, Stalker, how are you? Не значить ідей, не партій. Тут нема розуму, значить недоумок або доловець. Зону під контроль. Обалдіть, з автоматами. Що до них не доходить, для кого старається? Що в місті по-людському жити не давали? Що тут почалося? Hey, Ellen. Time's money. Get talking. Hello? Ні, хто як, а я хочу додому. Гори на полонину. Там клімат для здоров'я корисний. А тут же ж, господи ти, боже мій, очі моїх не бачили долу. І бандюки, звірина тупа. See you. Люди, а? Ідіоти, що капець? І ніколи ж головне не прокинуться. Ну от вірять. Усьому вірять, що їм пояснюють. Well, good luck, Коя. Howdy ho! Hey bro! Hey! Bye! Facility.